цей день ми з вдячністю згадуємо людей, які своєю працею, своїм подвигом, ціною втрати свого здоров'я, а для деяких ціною життя зупинили розповсюдження аварії на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС. Змогли локалізувати зруйнований реактор, поклавши його в бетонний саркофаг. Слов'янськ, Святогірськ та Миколаївка відправили на захист батьківщини кращих своїх спеціалістів – енергетиків, будівельників, лікарів. Та сьогодні маємо лише 850 ліквідаторів. Починає з 1 декабря ми будемо оказувати допомогу Красному Кресту для того, щоб на рівні міста Слов'янська, Миколаївка і Святогірська ще оказувалась допомога не тільки із Києва, але й зі Слов'янська нашим ліквідаторам. 14 грудня обрано не випадково. Саме у цей день було прийнято в експлуатацію комплекс захисних споруд «Укриття». Та до цього будівельники познайомилися з невидимим ворогом – радіацією. Саме опромінення стало причиною багатьох хвороб ліквідаторів. Тож два рази на рік члени Слов'янської міської організації «Союз Чорнобиль Україна» обов'язково навідуються на кладовище, де поховані їхні колеги та друзі, і той, хто вперше згуртував чорнобильців та створив у місті дієву організацію ліквідаторів – Микола Гришин. Наші мужі залишаються прикладом всім майбутнім молодим поколінням. І найголовніше, вони були в своє час прикладом для наших дітей. Приклад батька для них – це святое. Урочиста частина заходів відбулася у міському будинку культури. Головним подарунком для ліквідаторів стали 100 тисяч гривень на будівництво пам'ятнику від благодійного фонду «Поспішайте робити добро». Активних членів Слов'янської міської організації «Союз Чорнобиль Україна» очікували заслужені нагороди. Орден за гуманність та милосердя отримала Інна Красученко. Ще 11 ліквідаторів були відзначені медалями «Ліквідатор» та «За заслуги».